На Тернопільщині тривають Дні молоді. Вони розпочалися тижнем молодіжних ініціатив. Заплановано 5 масштабних заходів, а завершаться Дні молоді 30 червня третім обласним молодіжним форумом. Програмою запланованих заходів поділилися під час прес-конференції. У четвер в нас також передбачено декілька заходів більш такого напрямку працевлаштування. Буде Тернопільський вуличний університет. В парку Шевченка також будуть відбуватися студії молодого бізнесмена. У п'ятницю в нас передбачені наступні заходи. Це майстер-клас автентичних українських танців в приміщенні просвіти. А також у п'ятницю передбачено ще один захід. Це відкриття стіни щасливих людей. На цьому перелік активностей не завершується. 24-26 червня відбудеться традиційний для Дня молоді регіональний етап міжнародної програми «Студентська республіка». Також 25 червня на тернополян очікує Кубок Шухевича із пейнтболу. Головною подією фестивалю стане третій обласний молодіжний форум. Форум відбуватиме протягом 2 днів на базі оздоровчого закладу «Сокіл», що в селі Чорний Ліс Бараського району. Там в форумі буде включено робота 3 секцій. В рамках проведення даного форуму у нас заплановано проведення вечора бардівської патріотичної пісні. Це відбуватиме 29 числа. Перегляд фільму «Добровольці Божої чути», яку презентуватиме один із учасників фільму, як я вже казав, Валерій Чоботар, а також вишкіл з основ користування стрілецькою зброєю та тактичної медицини і турнір по пейнтболу. Повправлятися у найнезвичайніших видах спорту молоді люди зможуть 26 червня у парку імені Шевченка, де діятиме місто мультиспорту. Ідея якого полягає в тому, щоб привести в Тернопіль такі види спорту, види задіяності молодіжні, яких немає серед олімпійських видів спорту, яких молодь не може попробувати в ДЮ США, наприклад, міських. Це є досить багато такі, як сапи, тобто ходіння по воді на дошках, як слеклайн, ходіння по стропі, чого немає жодної секції в Тернополі, щоб навчала. Зараз тільки починає зароджуватись цей такі ігри колективні, командоутворюючі, як бодібол, надувний переносний стенд скелелазний і ще багато інших активностей молодіжних, які кожен матиме змогу взяти участь, безкоштовно спробувати і вже в перспективі, якщо це сподобається, то почати в цьому розвиватись.